На українському кордоні затримали вантажівку, бібліотеку, книги замість інструментів, тягачі під капотом та на даху спойлера запакував росіянин у своїй вантажівці. Водій намагався переправити друковану продукцію в Україну через пункт пропуску Нові Яриловичі на Чернігівщині. Загалом росіянин приховав у автомобілі Scania більше 400 примірників російської преси та художньої літератури. Наразі друковану продукцію та вантажівку вилучено, на правопорушника складено відповідні документи. Крім того, встановлюється, чи носить виявлена друкована продукція пропагандистський характер, йдеться в повідомленні Державної прикордонної служби на офіційному веб-ресурсі.